19 людей постраждали в ДТП на Одещині. На трасі поблизу села Шабо зіткнулися два пасажирські мікроавтобуси. Попередньо встановлено, що обидві маршрутки прямували в Білгород-Дністровський. При цьому водій одного з автобусів не дотримався безпечного інтервалу руху та скоїв зіткнення з іншим. Наразі на місці події працюють поліцейські, постраждалих серед яких є і діти, доправили до лікарні.